У Євроквартале Брюсселя виставка українських митців і сучасних, і тих, хто працював ще в 60-ті та 80-ті роки. Експозицію підготували ще до війни, і в січні вона відкрилася в Данії. Та повертатися картинам через бойові дії було нікуди. Про те, хто і як прихистив українське мистецтво, розпитаємо в Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку з Брюсселя. Олено, вітаю. То розкажи, будь ласка, про виставку. Ти її вже бачила? Так, бачила. Доброго дня, Україно. Привіт, Олексію. Так, виставку якраз щойно презентували для журналістів, а ввечері її відкриють уже для публіки. Загалом знаходиться вона в 8-му приміщенні музею історії мистецтва поряд із брюссельською тріумфальною аркою, фактично візиткою Брюсселя. І буквально у 5 хвилинах звідси, уже при 5 хвилинах пішки, розташовані вже Євроінституції, Європейська комісія, Рада ЄС, Європейська служба зовнішньої дії. Тобто, як ви розумієте, та місце дійсно знакове, і розмістити тут картини не так і просто. І, до речі, будівля старовинна із такими товстелезними стінами, що всередині навіть не працює зв'язок, тому ми включаємося ось тут із вулиці. Отож, про виставку. Брюссельський музей історії мистецтв погодився відкрити для неї двері завдяки запиту від Європейської служби зовнішньої дії. А ця служба – це, простими словами, таке собі Міністерство закордонних справ Євросоюзу, яке очолює добре нам усім відомий Жозеп Борель. З початком війни ці твори від 42 українських художників не мали куди повернутися. Вони були на виставці у Данії з січня і планувалося, що в травні поїдуть до Києва. І от Європейська служба зовнішньої дії фактично їх удочерила, як назвав це речник Жозепа Бореля. Адже ця війна, за його словами, зробила біженцями не лише людей, а й витвори мистецтва. Отож, євроінституції оплатили витрати на переїзд виставки, на розміщення її тут, у знаковому музеї. Називається вона «Пейзажі, що розгортаються», і показує як пейзажі, тобто ландшафт, так і загалом історії різних українців у різні часи, відповідно від різних поколінь митців. Ми підтримуємо та допомагаємо Україні протистояти російському вторгненню. І в сфері культури теж. Наскільки можемо, ми допомагаємо зберегти культурний спадок України, а також візуально відтворити твори мистецтва, які знищують. Або ж просто намагаємося їх зберегти, як оцю колекцію. Зараз вона зберігається у нас, а згодом буде мандрувати. Тому ми надаємо комплексну допомогу українській культурі. Якщо узагальнити, то ми маємо так загалом 3 генерації художників тут. От якраз зараз ми стоїмо біля робіт художників 60-х років. Це Віктор Зарецький і Григорій Гавриленко, дуже знакові персони, нонконформісти українські. А також ми маємо митців кінця 80-х, початку 90-х, які тоді розпочали свою активність якраз на хвилі здобуття України незалежності. Це так звана нова хвиля та інші рухи, які були поряд з цим. З цього покоління ми маємо Олега Тістола, Анатолія Криволапа, Владу Дурилко, Павла Макова. Також ми маємо молодше покоління митців. Виставка буде тут до середини вересня. Днями її має відвідати королівська родина бельгійська. Планується також візит авторів картин до Брюсселя. Ну і далі, з середини вересня, за допомогою фінансування євроінституцій, вона вже мандруватиме до інших європейських країн. Перемовини переводять як куратори, так і, власне, самі євроінституції. Як ви розумієте, це не комерційний проект, і в умовах, коли картини не продаються, заробити на ньому неможливо, і організувати такі експозиції, їхні подорожі коштує чималих грошей, тож допомога від ЄС тут має вирішальне і ключове значення. Ну, оскільки інтерес до українського зараз у світі шалено високий, то це дійсно те, чого потребує і західна публіка, і Україна. Колеги. Олено, дуже дякую. Це наша колега, спеціальна кореспондентка телеканалу у Брюсселі Олена Абрамович із розповіддю про виставку українського мистецтва, яка відкрилася у європейській столиці.